Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні поговоримо про конфлікт, можна назвати це саме так, що виник між колективом газети «Рідне Прибужжя» і обласною владою. Поки що так загально, тому що і обласна рада, і обласна адміністрація мають певні функції, і претензії є у газети і до представницької, і до виконавчої гілок влади. У нас в студії сьогодні заступник головного редактора газети «Рідне Прибужжя» Андрій Тюрін. Вітаю, Андрію. Будемо представляти, наскільки це можливо, і інші точки зору фігурантів цього конфлікту трошки згодом. Якщо у вас є запитання або побажання з приводу сьогоднішньої теми, телефонуйте, номер студії 76-92-33. Працюватимемо вже трошки менше 26 хвилин. Отже, Андрію, в принципі, перше запитання – саме ваше бачення, в чому причина виникнення конфлікту? Причина виникнення конфлікту, я буду казати від редакції, буду делегований колективом редакції. Ми вважаємо в тому, що, на жаль, на превеликий жаль, ми не можемо зараз завершити процес реформування нашого видання. У рамках закону про реформування державних і комунальних засобів масової інформації. Деякі кроки у цьому напрямку нами зроблені. Закон ухвалено наприкінці 2015 року. Його дія передбачена на 16, 17, 18 роки. Там були зміни в 17-му, але вони суттєві не вплинули. Суттєві. І ті редакції, які не будуть реформовані до кінця цього року, вони будуть закриті. Але з вини редакції. Ми зі свого боку, зробили ряд кроків. Це зробили подання на обласну раду, і депутати ще в 16-му році на своєму пленарному засіданні ухвалили рішення про вихід із складу співзасновників нашого видання, бо Миколаївська обласна рада, вона засновник нашого видання. Але, на жаль, після цього, сказала, не зробили Б. Тобто, не укладено угоду між нашою редакцією та Миколаївською обласною радою про передачу засновницьких прав. З цього приводу ми також неодноразово зверталися до обласної ради, поки реакції немає. Але чи не головний конфлікт, ми вважаємо, виник довкола будівлі, яку займає редакція. Законом, який я назвав, передбачено, що приміщення, які займали комунальні ЗМІ на момент ухвалення закону, вони передаються в оренду, як для бюджетних установ, цим же редакціям, терміном не менше 15 років. А на балансі редакції було 2000 квадратних метрів будівля у центрі міста. Можливо, вона комусь приглянулася, і редакцію хочуть всіма способами звідти прибрати, скажімо так. Це припущення, звичайно. І другий крок ми зробили важливий, це на виконання цього закону. Ми зробили приватне підприємство, редакція газети «Рідне Прибужжя», яке є правонаступником комунальної організації редакції газети «Рідне Прибужжя». І от залишилися два кроки. Це підписати угоду про передачу засновницьких прав і передати будівлю в оренду. І от довкола особливо другого питання, дуже багато запитань. Ми звертаємось до облдержадміністрації, будь ласка, підпишіть цю угоду. Вони спочатку пишуть на обласну раду. Саме до обласної державної адміністрації, тому що вона є розпорядник, що на балансі. Рішенням Миколаївської обласної ради від 2000 року Миколаївська обласна рада передала питання управління обласним комунальним майном саме на облдержадміністрацію. Делегувала ці права. І, облдержадміністрація каже, що це не ми повинні робити на обласну раду. Обласна рада каже, не ми, ми ж делегували права на облдержадміністрацію. От така катавасія вже декілька місяців триває. І не знаю, чому не виконується закон. Ми зверталися перед ефіром до прес-служб і обласної адміністрації державної, і обласної ради з тим, щоб вони або гостя змогли нам, так би мовити, до студії відрядити, або принаймні прокоментувати. Що маємо на даний момент? Від обласної державної адміністрації дякую прес-службі, також дякую ТРК «Март» нашим колегам, котрі надали відео. Із цього відео ми зробили невеличкий такий сюжет про те, як у п'ятницю 28 вересня під час
Чи то прес-конференції, чи то напівформального спілкування голови обласної державної адміністрації, його заступників з журналістами, яких запросили до цього спілкування, він відповів на запитання головного редактора газети «Рідне Прибуджя» Тетяни Фабрикової. Більша частина цієї відповіді, будь ласка, сюжет. Я записав ретельно те, що ви мені сказали. Перше, «Рідне Прибуджя» заблоковано. Друге. Робота. Послухайте, ні, я з ваших слів. Вибачте, будь ласка. У мене є інший досвід моєї діяльності. Я виходжу з ваших слів. Це просто які посили ви даєте всій громаді. Перше, заблоковано. Вибачте, будь ласка, що заблоковано? Рахунки? Не пускають кудись? Нема де зібратися? Друге питання. Емоції. Дають мені команду, щоб я передав вам на баланс. Це ви теж казали? Ні, не баланс. Олексій Юрійович, дайте команду, кому потрібно це рішити, призначте і зробіть нам балансоутримувач. Це ваше дослівне слово. Почекайте. І як вивод, висновок, знаєте, який ви зробили? Висновок теж на всю аудиторію. Кажете, хлопці, мої шановні, да цю будівлю хотіли вкрасти. Її хтось присмотрев. Можливо. Да, супер. От дивіться. Ми в такий спосіб, на жаль, з вами не побудуємо Миколаївщину, ту, яку я хотів би бачити. Знаєте чому? Тому що, перш за все, питати треба з себе. І треба обережніше або виваженіше ставитись до будь-якого слова. Я розумію, десь ви емоційні, десь ви обурені, але вибачте мене, будь ласка. Ви від мене чули щось по відношенню вас? Вибачте, будь ласка. От я розтлумачив ваші слова саме в такий спосіб. Так що мені треба виконати? Ви грати тут чи ні? Я виконую і чітко слідкую за законами України. Більш того, я вам скажу, що до мене звернулися депутати обласної ради. Я підписав відповідні документи, розпорядження. Наступному тижні ми будемо збирати комісію з цього приводу і на комісії будемо розглядати ваше питання. Але, на жаль, я хотів би вам повідомити, що сьогодні ви знаходитесь в цьому приміщенні незаконно, і ви за це приміщення вже півроку не сплачуєте жодної копійки оренди. І про це теж треба казати. А ви ж просто не заключили, тому що... А чому з ким? А ми вас запрошуємо тоді на наступному тижні на комісію. Давайте ми сядемо. Ні з комісії треба заключати. Не з комісії треба заключати угоду, а прийти на комісію, щоб ми ретельно дослідивши це питання, щоб ви зрозуміли, де ваші переваги, де ваші непереваги. Тут треба витримати закон, а не комісію створювати. Я виконую і чітко слідкую за законами України. Більш того, я вам скажу, що до мене звернулися депутати обласної ради. Я підписав відповідні документи, розпорядження. Наступному тижні ми будемо збирати комісію з цього приводу. В прямому ефірі тема дня. Отже, Андрію, будь ласка, можете прокоментувати? Ну, звичайно. Я, до речі, разом з Тетяною Фабриковою був на цій прес-конференції, чув із перших уст оце, що зараз пролунало в ефірі вашого телеканалу. І, звичайно, основні моменти я хочу прокоментувати те, що сказав губернатор, голова облдержадміністрації Олексій Юрійович Савченко. Щодо того, от орендна плата, да, що ми не сплачуємо жодної копійки. Скажіть, шановні, як ми можемо сплачувати орендну плату, якщо не укладена угоду про оренду, орендний договір? Ми ж цього і добиваємось вже багато-багато місяців від обласної влади. І, до речі, це питання вирішується дуже просто. Не треба ніяких комісій збирати. Збирається керівництво обласної ради, облдержадміністрації, юристи з обох боків, запрошуються представники редакції, воно протягом години, це питання, вирішується. Навіщо декілька місяців оцієї тяганини? Щодо заблоковано. Роботу редакції справді заблоковано. Минулої середи, ввечері, коли ще йшла верстка газети, близько 17:30, в редакції газети згасло світло, не було електроенергії.
Приїхали бригада обленерго. Ми спитали, вони кажуть, іде діагностування. Ми вийшли з ситуації, зробили газету, надіслали в друкарню, газета вийшла вчасно до читачів. Але наступного дня, коли телефонували до обленерго, нам стало відомо, що то спочатку це планові роботи були, потім почали казати, що аварійні роботи, потім сказали, що електроенергію повинні не вони ремонтувати, а це редакція мала не на стовпа повинна залазити і ці дроти там щось робити. Ну, отака відповідь. Тобто, ми вважаємо, що це економічний тиск і блокування нашої редакції. У вас боргів нема? Боргів по електроенергії, по воді жодних немає. І, до речі, наші надійні джерела, ну, із зрозумілих причин, я не буду їх називати, вони, добрі люди є всюди, вони повідомили, що керівництво Миколаївводоканалу і обленерго надійшла негласна вказівка від одного з заступників голови облдержадміністрації у будь-який спосіб, під різними приводами, вимикати воду, вимикати світло. А наступного дня, після того, як зникло світло, до редакції підійшла комісія, 5 чи 6 панів поважних, начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації, представник МНС, інших контролюючих органів, вони почали ходити довкола будівлі, оглядати. Коли ми підійшли, спитали, що це робиться, люди добрі, вони показали нам документ, підписаний Департаментом економічного розвитку облдержадміністрації. І там, значить, завдання стояло перед керівниками названих структур здійснити огляд будівлі на предмет визнання аварійності та можливості перебування там людей. Визнання чи визначення? Щодо визнання. Щодо визнання. То, ну, вони поки вивчають, але ж ми очікуємо інші кроки. І, до речі, від вимикання електроенергії постраждали не тільки редакція, постраждали інші організації, які у нас знаходяться. Це центр безоплатної вторинної правової допомоги. Люди надають допомогу людям, яких затримала поліція. І от негайно вони надають правову допомогу. У них також не працювали телефони. У нас знаходиться центр, громадська організація, центр реабілітації учасників та інвалідів антитерористичної операції. Тобто люди, які приходять зі сходу, їм потрібна психологічна допомога. У них низка заходів просто була зірвана. От завдяки тому, що так підступно, нагло було відключено світло в редакції. Але ми хочемо сказати нашим читачам, шанувальникам, по-перше, дуже велике спасибі за підтримку. Мені особисто, нашому головному редактору, в редакцію дзвонять, телефонують люди, приходять, пересічні люди, журналісти, всі висловлюють нам підтримку. Велике вам спасибі, хочемо запевнити, що попри всі ці намагання, ми будемо і далі виходити. Наша газета буде жити, бо вона має свою армію шанувальників, читачів. Всім дякую. Ми ще не закінчили. Так. Я нагадую, що у кого є запитання, побажання, телефон студії 769233. Як я вже сказав, ми звертались до прес-служби також і обласної ради, але поки що офіційного коментаря не отримали. Хоча депутат Миколаївської обласної ради Вадим Олабін ще 27 вересня коментував на своїй сторінці у Фейсбук ситуацію, що склалася. Зараз буду цитувати, просто перекладаючи на українську мову. Що ми маємо на сьогоднішній день? Маємо наново створене із уставним фондом в 100 гривень приватне підприємство редакції газети «Рідне Прибужжя», котре з незрозумілих причин користується майном ліквідованого комунального підприємства, а якщо говорити точніше, майном Миколаївської обласної ради. Приватне видання розташовується в будинку, який знаходиться в центрі міста Миколаєва, на розі вулиць Декабристів і Нікольської, загальною площею понад 2000 квадратних метрів. А тепер, власне, кілька запитань до голови обласної ради і заодно до голови Миколаївської облдержадміністрації. Чи є здоровою, що пропонується в перспективі, можливість розпорядитися комунальним майном в центрі Миколаєва шляхом передачі його в оренду приватному підприємству за 1 гривню на рік на 49 років? Чи це просто маячня? Кінець цитати. Вадим Олабін, депутат Миколаївської обласної ради. В законі як виписано? Ну, справді, Федір. Чи це
Нормально чи ні? Справді, Федір, те, що я почув, це справжня маячня. Тобто ні про які 49 років не йдеться. В законі, з двох боків оцінка. В законі йдеться, що приміщення, що перебувають у державній або комунальній власності, у яких на час реформування розташовувалися редакції, передаються в оренду строком на не менше, ніж на 15 років з розміром орендної плати, встановленим для бюджетних організацій. Тобто ми вивчали досвід інших редакцій. По Україні загалом роздержавлюється 700 редакцій. І, як правило, органи влади підписують на мінімальний термін 15 років. Нас це цілком влаштовує, але навіть на 15 років ніхто... В законі не виписано чітко, але не менше 15. Що не менше 15 років. 15. Так, якщо вони на 15 років підпишуть, це буде в рамках закону. Ми цілком згодні на ці умови. Але одна гривня на рік. А як для бюджетних установ, там може бути трошки більше, ну... Як для бюджетних установ, так. За ці півроку, що ви не сплачували, про які суми йдеться? Це ще старі суми? Дивіться, як ми можемо сплачувати орендну плату? Ні, просто уточнюю, про яку суму досі сплачували? Яка там? Ну, ні, ми були балансовим утримувачем, ми не сплачували. Не сплачували. Тобто просто півроку якщо тільки буде... у підвішеному стані? Так. Якщо тільки буде підписана угода про оренду, ми одразу будемо сплачувати. Ми ж не можемо сплачувати безпідставно. Ну, я думаю, що це не ті гроші, оскільки, від яких бюджет страждає, зрозуміло. Тобто тут питання. Можливо, все ж таки трошки в іншому. Я телефоном зв'язався із головою обласної організації Національної спілки журналістів України Миколою Стеценком, щоб він прокоментував цю ситуацію як керівник основної журналістської спільноти, можна сказати, так, Миколаївщини. Будь ласка, послухаємо. Згідно закону про роздержавлення, ці газети зараз виходять із засновників, їхні засновники, і газети, як кажучи простою мовою, відправляються у вільне плавання. Тобто засновниками стають колективи редакцій. Цю процедуру пройшли із обласною радою колектив Рідно-Прибужжя, але в законі сказано, заключаються договори, приміщення залишається в оренді, і заключаються договори на користування цим приміщенням. І тут уже виник конфлікт. Договору немає із власником державної адміністрації. Її обласна рада передала права на управління цією власністю. І виник конфлікт, і дійшло до того, що відключили світло. Слава Богу, сьогодні дійшли там якогось порозуміння, і світло підключили, але це не вирішує проблему. Згідно закону про роздержавлення засобів масової інформації, колектив редакції, який діє, і газета виходить, має повне право на те, щоб газета самостійно була засновником трудовий колектив редакції. Вони цю процедуру виконали, залишилися формальності з обласної адміністрації, бо вона є власником цього будинку. Завтра ми скликаємо бюро обласної журналістської організації і відпрацьовуємо заяву, готуємо пленум, бо це випадок не тільки із Рідним Прибужжям, у нас є і в районних газетах, де колишні засновники ніяк не хочуть розпрощатися із своїми засобами масової інформації. В прямому ефірі тема дня. Отже, Андрію, можете щось додати чи прокоментувати? Да, по-перше, хочу подякувати обласній організації НСЖУ за підтримку. Це дуже важливо для нас цей складний час. І по-друге, Микола Станіславович сказав, що начебто знайшли порозуміння з обленерго. Ну, насправді нам обіцяли, що буде світло, але досі нічого не зроблено. Ми знайшли приватних енергетиків, компанію, які прибули, і вони просто сказали, у вас кусачками перекусаний кабель, який йде до вашої будівлі. Коли вони позвонили в обленерго, їм сказали, не суйтеся сюди, це політичні якісь ігри йдуть, війна за будівлю. Ну, це отак от хлопці сказали.
Угу. Ну, в принципі, ви відчуваєте підтримку хоча б з боку журналістів, тому що... Ні, звичайно, у нас ми скликали в п'ятницю, минулу п'ятницю велику прес-конференцію, багато телеканалів і ваш також, ми дякуємо, відгукнулися, до нас прийшли, зробили сюжети, газети прийшли, сайти, всі журналісти підтримують нас. Коли повертаємось, ну якщо повертаємось знову таки до процесу, із чого це все почалося, процес роздержавлення, він ще не завершений. І в принципі ваш приклад яскраве тому свідчення. Оці півроку, наприклад, останні, скільки тягнеться, ну ви в підвішеному стані, тобто не можете заключити угоду. Чи ви нагадували, чи зверталися? Яка була реакція? Ну от ви сказали, що вони наче один на одного там кивали, так? Обласна рада і обласна адміністрація. Які ще важелі є? Можливо, знову ж таки, завдяки спілці журналістів національних? Так, ми неодноразово, да, переписка у нас є в редакції, можна подивитися. Але ну, єдиний шлях вирішення конфліктних ситуацій в правовій державі – це, врешті-решт, це звертатися до суду. Ну це якщо процедура не буде витримана законом. Так, і ми написали, до речі, листа як президенту України Петру Олексійовичу Порошенку, так і листи претензій до Миколаївської облдержадміністрації та обласної ради, що якщо питання не буде вирішено цивілізовано, то ми будемо звертатися до суду. Минає декілька днів, і в редакції зникає світло, наступного дня комісія приходить, і інші дії, які наштовхують на дуже невеселі висновки. Тобто ви вважаєте, що каталізатором стало саме те, що ви почали порушувати цю проблему голосом? Так, ми почали порушувати цю проблему, але ми не вимагаємо від влади чогось незаконного. Ми вимагаємо лише одного, щоб виконати закон. Все. В законі все написано, і виконання закону, до речі, про роздержавлення ЗМІ – це відповідальність не тільки журналістів, а, мабуть, і влади, яка чітко прописана майже в кожній статті цього закону. І чому так відбувається? Чому на місцевому рівні фактично ігнорується європейський курс України, який проголосив президент, яка підтримала Верховна Рада? Ну, особисто для мене це незрозуміло. Говорячи про газети, от я впевнений, що багато наших глядачів, вони, в принципі, не розуміють, про що ми тут говоримо, яка така газета. Вік телебачення навіть відступає потрошки, інтернет всюди. У вас є читачі? Можете якось це підтвердити? Так, Федір, у нас 99% тиражу, воно розповсюджується по передплаті. Тобто тут ніяк не обдуриш цифри. Тобто людина приходить із своєю гривнею. Ну, у нас коливається від 6 тисяч до 8 протягом року. Тобто нинішній час інтернету, як ви сказали, це досить нормальний для обласної газети результат. Звичайно, хочеться більше, але ми цього результату добиваємось завдяки тому, що я вважаю, що стоїмо на засадах пересічного громадянина, а не влади. І ми з точки зору цієї маленької людини якби пишемо свої статті, готуємо журналістські розслідування. Ну, люди це бачать і, напевно, гривнею голосують вже за нашу газету, коли йдуть на пошту і передплачують її. Де більше передплатників, у місті чи в районах все ж таки? Десь в нас рівномірно в усіх 19 районах і містах області рівномірно читають нас, усюди знають, може хтось не передплачує, але повірте, рідне прибужжя знають усі. Ну і тематика відповідно? Ну відповідна тематика, вона не орієнтована на захист інтересів нашого читача. У нас остання хвилинка залишається. Які ваші плани? Що ви можете або що плануєте робити найближчим чином чи чекатимете? Ну, я вже сказав, що якщо ближчими днями нічого не зміниться, то ми будемо писати позовну заяву до суду з позовом, щоб влада виконала закон про реформування комунальних ЗМІ. До нас зверталися представники громадських організацій влаштовувати якісь там радикальні заходи протесту, але я думаю, це передчасно, треба вирішувати у цивілізований спосіб. Я думаю, що так. Тільки так, в правовій державі. Я вам дякую. Андрій Тюрін, заступник головного редактора газети «Рідне Прибужжя». Побачимось в ефірі.